Вітаю. Тема сьогоднішнього уроку Уроки та наслідки державотворчих процесів. План. Причини поразки національно визвольних змагань. І друге наслідки державотворчих процесів. Причини поразки національно визвольних змагань, тобто Української Революції, були як зовнішні, так і внутрішні. Внутрішні чинники. Процес створення української держави розпочався до того моменту, коли в Україні завершилося формування української нації. Крім того, мали місце відмінності процесу формування української нації на Сході та Заході України. Пам'ятаєте, ви Говорили про те, що Західну Україну називали українським пємонтом. І у 1890 році тут була створена перша русько-українська революційна партія, в той час, як на Дніпрянській Україні цього ще не було. От такі відмінності процесу формування української нації теж були такими внутрішніми чинниками, які Дали свої причини для поразки Української революції. Найдіяльнішою групою в суспільстві того часу була інтелігенція. Вона складала 2-3 відсотки від загалу. І це були не робітники і не селяни. Недосвідченість більшості інтелігенції у питаннях революційної боротьби позначилася на якості революційних подій. Крім того, інтелігенти не мали чіткої програми дій. Вони мали прекрасні мрії, але конкретних планів не мали. Схильність до автономії та федералізму перший універсал. Другий універсал, Третій універсал. Еліта українська ніяк не могла позбутися схильності до автономізму та федералізму. Крім того, не було рішучості у розв'язанні питання незалежності України. Мала місце невизначеність щодо пріоритету питань. Національного визволення чи соціальних змін. Ви пам'ятаєте, що в третьому і четвертому універсалах якраз і окреслювалися соціальні питання. Відсутність бачення шляхів реалізації Української революції. Це надзвичайно складні питання, але вони не були розв'язані до кінця в ході Української революції. Слабкість соціальної бази українського руху. Соціум означає суспільство. Значить, суспільство не було готове прийняти на себе всі ідеї керівництва української революції. Ну, по-перше, хибність розрахунку лідерів національного руху на підтримку політично незрілого на той час і розпорошеного селянства. Ви пам'ятаєте, більшовики відразу говорили про лідерство робітників і про диктатуру пролетаріату, тобто диктатуру робітників. В Україні діяли партії есерів, соціалістів-революціонерів, які робили ставку на селянство. Ну, а оскільки селянство було ще політично незрілим і розпорошеним. То практично соціальна база, на яку можна було спиратися в суспільстві, дійсно була слабкою. Українську революцію слабко підтримували робітники у містах. Якщо ви пам'ятаєте, за часів існування Центральної Ради з багатомільйонного пролетаріату лише 40 тисяч робітників на з'їзді висловилися на підтримку Центральної Ради. Міська буржуазія, службовці, технічний персонал теж не дуже підтримували революційні ідеї. Зовнішні чинники. Ну, по перше, треба відзначити, що в Росії були і фінансові, і промислові, і російські людські ресурси, які у кількісному відношенні переважали аналогічні ресурси України. Крім того, Москва зберігала контроль за розвитком подій в Україні, Україна була втягнута мимоволі у ті події, які мали місце в Росії. Якщо говорити про міжнародну підтримку, то після того, як і Центральна Рада, і Скоропадський спирався на допомогу країн Четверного Союзу, а не Антанти. Антанта не визнавала Україну за незалежну державу і не хотіла їй допомагати. Крім того, в Європі переважав вплив польських політиків. Над українськими, які своїми питаннями щоразу звернав, зверталися до Парижу, до Антанти і отримували та, як військову, так і політичну допомогу, чого не можна було сказати про українських політиків та їхній авторитет. Необхідно звернути увагу також на нестабільність внутрішньої ситуації. Державне будівництво відбувалося на фоні нестабільної ситуації. В Росії і Європі від середини 1914 року, коли почалася Перша світова війна, і до кінця 1921 року на теренах України точилися воєнні дії. Нестабільність ситуації всередині України. Тільки в Києві упродовж воєнних дій влада переходила від одних до інших політичних сил. 14 разів міжнародне визнання. Ще раз підкреслимо, що Антанта не підтримала Україну в реалізації принципу права націй на самовизначення. Хоча для решти народів Європи цей принцип діяв. Якщо ви пам'ятаєте ті події, які відбувалися на території Закарпаття, то єдиним регіоном України, який отримав міжнародну підтримку, було Закарпаття, яке отримало статус автономії у складі Чехословаччини. Польща, Фінляндія, Чехословаччина, Балтійські країни отримали міжнародне визнання. З боку провідних європейських країн. Треба сказати більше, що з усіх народів Австро-Угорської імперії, яка розпалася, єдиний український народ не зміг створити свою власну державність. Які ж здобутки державотворчого процесу 1917 1921 років по перше? Поширення національної свідомості на всі сфери українського суспільства. Здобуття селянами, упевненості у власних силах та почуття самоцінності відбулося. Визнання та оволодіння українською мовою і культурою значною частиною суспільства. З'являються українські національні уряди. Процес національного будівництва зробив величний крок уперед. Адже відбулося знищення старого суспільного ладу та розподіл землі селянами значної кількості, яка була конфіскована у поміщиків. Зміни в українсько-російських відносинах відбулися. Українська революція стала поворотною в українсько-російських відносинах. Розпочався процес формування покоління українських патріотів. Українізація дала могутній поштовх до українського національного відродження. Підсумки. Революція засвідчила вибух національних почуттів серед робітників і селян. Революція не досягла своєї мети, але внутрішньо переродила суспільство. Створила Україну як модерну політичну націю, сучасну, оновлену націю, базу для подальшого розвитку українського життя. Виникла тенденція до формування незалежного від держави громадянського суспільства. Дякую. До зустрічі!